Наразі президент Трамп, очевидь, переобтяжений внутрішньою кризою, пандемією, що забрала життя понад 100 тисяч американців, 40 мільйонів безробітних, економічні наслідки. І в цьому він зосереджений не стільки на розв'язанні цих проблем, а радше на тому, як його дії стосовно цих проблем сприятимуть його переобранню на новий термін. Тож я не впевнений, що зараз Київ може сподіватися, що Сполучені Штати відіграватимуть активнішу роль щодо допомоги Україні. Мені це прикро, тому що я вважаю, США мають допомагати Україні щодо врегулювання конфлікту і протистояння Росії. В певній мірі американська державна машина, люди в державному і оборонному департаменті, які мають справу з Україною, виконуватимуть свою роботу. Але я не думаю, що в наступні шість місяців ви зможете розраховувати на дієву допомогу на президентському рівні. Я маю на увазі допомогу, яка могла б суттєво посприяти в регулюванню конфлікту на Донбасі.